Депутат, підприємець, волонтер або просто Сан Санич. Таким для всіх запам'ятався 57-річний Олександр Марченко, який відстоював українські цінності ще задовго до того, як став нардепом. Чоловік народився на Вінниччині у селі Рибчинці, але в подальшому його життя було пов'язане з Білою Церквою. Як розповідає донька Людмила, він завжди боровся за справедливість і був з народом не тільки на словах. Це гарно демонструє Революція Гідності 2013 року, коли він долучився до хвилі протестів у столиці та організовував акції у Білій Церкві. А вже у серпні 2014-го Марченко взяв до рук зброю і відправився на Схід, де у складі 72-ї бригади захищав кордони України. Але, за словами доньки, про відважне рішення тата вони дізнались лише згодом. Служив він в десантурі, і старший сержант він пішов з, скажімо так, з військової частини старшим сержантом. Все, він відслужив свої 2 роки, і більше він не був зв'язаний з військовою якоюсь справою. Нічого такого в нього не було. Ну просто ця віра і бажання боротися за Україну і привело до того, що він пішов на поле бою. Дізналися ми про це тільки в серпні, 10 серпня в нього відбулося поранення під Красним Лучем. І вже потім, безпосередньо, як він опинився в Харкові в госпіталі, він уже подзвонив рідним і сказав, що він на сході був, саме проходив завдання бойові, і саме там він отримав поранення. І після того, як він отримав поранення, він уже був направлений в госпіталь в Києві, де і проходив лікування, так як в нього було осколкове поранення. Звісно, після того він рвався назад в бій, скажімо так. Втім, після реабілітації він продовжив їздити в зону АТО як волонтер. Робив це ледь не щотижня, відвідуючи різні бригади та долучаючись до будівництва укріплень. Паралельно з цим Олександр Олександрович вів політичну діяльність і до того ж став народним депутатом України 8-го скликання від «Свободи». Опікувався у парламенті питанням збереження фахової передвищої освіти, виступав за зменшення бюрократії, відродження українського виробництва, встановлення візового режиму з РФ та інше. Як стверджує Людмила, він намагався не відмовляти у допомозі тим, хто цього просив, тож часто відвідував навчальні заклади, фінансував зведення храмів та організовував змагання, так як був керівником Білоцерківської федерації боксу. У нього така позиція була, що він не має права робити щось суто для себе. Він повинен зробити все для України, для її розвитку. Він дуже часто їздив за кордон, де... Ну, сказати проповідував, це, мабуть, буде неправильно, однак воно так виглядало, наче, що він завжди, що Україна, слава Україні, і оця його фраза «слава Україні», він навіть як їздив волонтерити на Схід, неодноразово він їздив в дитячі будинки. І його не знали там, як Сан Санич, як Марченко, його там знали, як «слава Україні». От він заходив, і дітлахи зразу бігли, о, слава Україні, приїхав. От таке, от так його сприймали, бо для нього Україна – це була понад усе. І от навіть оця пісня його улюблена, це вже, напевно, знають всі. Я любив вас усіх та найбільше любив Україну. От дійсно це так і було. За спеціальністю Олександр Олександрович був інженером-будівельником і після депутатства повернувся до підприємницької діяльності. Був власником фірми «Каменяр». А далі все змінило 24 лютого 2022-го. Чоловік не зміг залишитись осторонь і пішов як доброволець обороняти Київщину. На той момент перебував у найпекельнішому місті – Мощуні. За переказами побратимів, Олександр Марченко проявив себе як справжній герой. Шукав допомогу, йшов під обстрілами по боєприпаси, брав участь у підриві мосту, копав окопи та багато іншого. Будучи командиром позиції «Граніт», 6 березня воїн з позивним «Каменяр» із 3 бійцями прийняв бій і загинув. Це, напевно, була навіть якась дитяча така ревність, що от він віддав своє життя за всіх, а не залишився тут, а поруч. На жаль, зараз навіть змиритися з тим, що так відбулося, в сім'ї ніхто не може. Стараються всі працювати, в пам'ять про його ім'я виборювати навіть це звання Героя України, яке, на жаль, ще досі йому не дали, хоча вже пройшло скільки часу. Якимось чином продовжити оцю пам'ять, тому що він зробив дуже багато і для людей, і для Білої Церкви безпосередньо. Після зачищення Київщини від окупантів тіло Олександра знайшли і передали рідним для поховання.
3 квітня 2022 року його провели в останню путь, і тепер захисник покоїться на Алеї Слави кладовища Сухий Яр. Як пригадує його знайомий Сергій, за понад 20 років, які він знав Олександра, його характер та пріоритети не змінилися. Разом вони працювали на Білоцерківському кар'єрі та були у складі однієї партії. Каже, це освічена, енергійна, вимоглива та самовіддана людина. До того ж, як керівник, вмів згуртувати навколо себе колектив. Але йому завжди не вистачало часу, тож казав, що потрібно не 24 години у добі, а 25-26. Він боровся за прості, його прості ідеали були. Це побудова могутньої незалежної України, в якій вільні люди будуть жити заможно, мирно. Будувати країну, яка повинна стати поряд з провідними країнами світу. Оце його була проста ціль. І цю ціль він переслідував все своє життя. І він боровся за це. Тобто це тут такі історії багато можна і по Майдану, як ночували, і як вивозили, як беркути були. Це все пройшли цей шлях. Що мені запам'яталось, у нього була така асоціація з крутами. Каже, історія повторюється. 100 років пройшло, а знову цей же ж агресор з того самого сходу суне, і так само на Києві, каже, не можна чого допустити, треба йти, можливо, як поляжу, там його були вже слова, вже 25-го, по-моєму, другий день зустрічалися, бо готували, він побратимів зібрав, крім себе, тих 10 чоловік, які вони, ще й племінник Андрій теж, і в складі 72-ї вони ж під Мощун поїхали, тобто це його був вибір. В Олександра Марченка залишились 3 дітей та 5 онуків, яких тепер він оберігає з неба. До того ж, в пам'ять про нього у Білій Церкві назвали вулицю та проводять змагання. А отже, ім'я Каменяра назавжди вписано в історію незалежної України. Слава Україні! Героям слава! Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.